Дорогі у Христі, брати і сестри, у дуже складному часі, часі війни, доводиться нам святкувати урочистість Христового Воскресіння. Це найбільше християнське свято. Свято радості і надії затьмарюється жахливими образами вибухів, загиблих людей, повідомлень про смерті та поранення наших захисників. Звуками сирен, повітряної тривоги в наших серцях часто пробуджується страх за себе, за близьких, за долю народу і невпевність у завтрашньому дні. Ми є немов ті учні, що стали свідками смертного вироку, страшних страждань та смерті Господа Ісуса, які зібралися вечернику за зачиненими дверима свого суму і страху. І саме тоді приходить до учнів воскреслий Господь. Євангеліє від святого Йоанна описує на цю подію так. А як звечоріло того самого дня першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхились до юдеїв. Увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки й бік. І врадувалися учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам!» На тілі Ісуса були сліди ран, але Він був живий, тому і зраділи учні, коли Його побачили. Ще раніше Ісус сказав: «Я дорога, істина і життя». А також до Марти, сестри Лазарія: «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і вірує в мене, не вмре повіки». Господь тепер стає поміж нами, хоче бути з тими, хто вірує в Нього, щоб давати нам надію, мир, життя. Він приходить посеред наших страхів, слабкостей, хвороб, різних труднощів і страждань. Він додає нам віри і сил у своїх святих таїнствах, в молитві, допомозі потребуючим. Його довіряємо всі наші радості і біди, нашу надію і біль. Приходьмо з цим усім до Нього через непорочне серце Марії, якому ми посвятили самих себе, якому ми присвятили Росію та Україну, так, як просила про це Матір Божа Фатімі. Молімося до Богородиці, включаємося в молебень п'яти перших субот, щоб якнайшвидше запанував мир на нашій землі, щоб якнайшвидше затріумфувало її непорочне серце. Нехай опіка та заступництво Марії допомагає нам у прямуванню до нашої єдиної мети – вічного життя з воскреслим Христом у домі Отця. Христос воскрес!